Доброго дня! На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Смачненького на фронт. Минулими вихідним рівняни знову ліпили вареники для бійців на схід. Акція волонтерських вареників вже стала доброю традицією. У Рівному заздалегідь організатори закликали містян долучитися до ліпки вареників через соціальні мережі, адже в планах волонтерів зробити не одну тисячу вареників. Далі пряма мова. Цього року ми ліпимо вареники, ми їх варимо, ми їх відразу готові продукти будемо передавати на передову, в першу чергу, для різних батальйонів, для різних військових угруповань. Скільки? Ну, планку взагалі ми собі поставили. Того року це було 10 тисяч вареників. Цього року запланували, надіємося виконати, що буде не менше. Чи багато рівнян долучились до ліпки вареників для бійців та як відбувався сам процес приготування, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. У Рівному засяяла перша в Україні новорічна ялинка. Минулої суботи її урочисто відкрили на Майдані Короленка. Також цього року в центральній частині міста буде дві ялинки – традиційна міська на Майдані Незалежності. Її саме привезли з Костопільського району, і зараз комунальні служби займаються монтажем її елементів. І ялинка, яку в рамках акції «Різдвяна казка» встановили поруч із торговельним центром «Злата Плаза». Аби відкриття ялинки на Майдані Короленка було більш урочистим, на свято запросили відомих рівненських виконавців і Святого Миколая. Голова Меджлісу Рафат Чубаров побував на Рівненщині. Днями в село Будираж Довбунівського району з'їхались представники влади, політики, історики, науковці з різних куточків України на науково-практичну конференцію «Антибільшовицький блок народів як передумова створення єдиного фронту проти кремлівської агресії». Перша така конференція відбулася 73 роки тому. Тоді, 21 листопада 1943 року, вона зібрала представників 13 народів, поневолених Радянською імперією. Це був перший міжнародний опір тоталітаризму. Нині ця історична подія 73-річної давнини надихнула владу та науковців, українців, росіян. Присутній на заході голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров переконаний, те, що заклали наші предки 73 роки назад, ми маємо довести до кінця. Усі були одностайними, що потрібно об'єднати зусилля не лише в Україні, але й в цілому світі у боротьбі з спільним агресором. Учасники конференції взяли участь в освяченні пам'ятного знаку, встановленого на честь першої конференції. Рівне перетвориться на шахову столицю України, адже вже сьогодні, 5 грудня, урочисте відкриття фіналу чемпіонату України. По 17 грудня відбудуться фінали чемпіонату України шахів серед чоловіків та жінок. Кращі шахісти України – 12 чоловіків та 10 жінок – розіграють звання чемпіонів. Серед учасників шахісти, які входять у 100 кращих світового рейтингу, міжнародні гросмейстери, заслужені майстри спорту України, неодноразові олімпійські чемпіони, чемпіони світу та Європи в складі збірних команд України. Також, за словами організаторів, запланований візит знаного українського музиканта та посла України шахів Святослава Вакарчука, який не тільки популяризуватиме шахи, але й отримає право зробити перший хід у турнірній партії. Наразі це всі новини. Бадьорого вам дня, більше посміхайтесь і залишайтеся з нами.